Французька весна завітає до Дніпропетровська. З 2 по 27 квітня мегаполіс наповниться справжнім духом мрій, розваг та нових ідей. Фестиваль проходить вже 12 років, однак цей, на думку організаторів, вкрай важливий. Питання культури у Дніпропетровську наразі досить актуальне, тож головною метою цієї низки заходів – ознайомити городян зі світом творчості сучасної Франції. На громаду очікує безліч заходів – це концерти, театральні вистави, сучасні танці, виставки, а також зустрічі з французькими знаменитостями. Директор Дніпропетровського «Альянс Францез» Орельєн Мас підкреслив – нудно не буде. З детальною програмою заходу можна ознайомитися на сайті Дніпропетровського «Альянс Францез». Найбільш великі міста України в цьому році проведуть квітень у ритмі культурного багатства і різноманітності французької весни. На дніпропетровців чекають заходи, які не залишать нікого байдужими. В програмі фестивалю – еко-дефіле «Суконь» від французької художниці Ізабель Тош, музикальний виступ колективу «Рапсоді», кіномарафон, театральна вистава, а також концерт віолончеліста Жерома Перно. Містяни зможуть відкрити для себе цікавий світ сучасної французької культури.